Ормошки збірний центр за відпадки се укваря з тежавами. Усе погостеє се намреж догая, да роми із Хрвашки за собою пустіє велику шкоди, туди прияви поліції па не залежає довол. Веч о тем па о Помурським дневнику, кір порочамо о каковості живлення у Помур'ю. Говора па бу туди о световне первенство ногомету ім продаї вечинськега дележа помурських млекарн. Глейте нас усак деловник об 18.20 і не 21.30. Будіте з нами!